Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури на цензур.нет». Підписуйтесь на нашу кращу українську аналітику в нашому українському ютубі і поїхали. Значить, сьогодні у нас дуже невесела тема, абсолютно очевидна яка. Підрив Каховської ГЕС. Що далі? Ну, давайте так. Я, чесно кажучи, навіть не збираюся зараз витрачати ні свій, ні ваш час на доведення того, що це зробили рашисти. Ну, просто, по-перше, з самого початку, в будь-якому разі, за все, що відбувається на окупованій території, несе відповідальність окупант. На жаль, Каховку продовжували контролювати рашисти, відповідно, за все, що відбувається там, несе відповідальність окупант. Це по-перше. По-друге, вибачте, про те, що ця дамба замінована, було давно відомо, ще жовтня минулого року, і Зеленський навіть теж тоді попереджав, що її можуть підірвати. Так само, я думаю, ви всі бачили, як тиждень тому рашистський уряд видав собі право не розслідувати якісь інциденти на інфраструктурі під час бойових дій. Казалось би, к чому здесь Каховська ГЕС, да? Про те, як росіяни спеціально за цю весну довели, навіть зими, довели рівень води в Каховському водосховищі до абсолютно рекордних 17 з гаком метрів, для того, щоб, судячи з усього, після підриву була можливість затопити якомога більшу кількість територій. От. Ну і, звичайно, найголовніше, знову ж таки, давайте подивимося, кому вигідно подібний кошмар. От, ну, я, з вашого дозволу, навіть не буду розглядати все це лайно, яке пишуть рашистські тварі, з приводу того, що як же це вигідно Збройним силам України затопити російські позиції. Да, тільки давайте ми не забуваємо про те, які величезні наслідки для екології, для економіки, для всього матиме цей підрив. І про воєнне ми зараз поговоримо значення. Але от з точки зору економіки і екології, друзі. Ну, про екологію це очевидно, це страшна історія абсолютно, тому що нищівного затоплення отримують там десятки, там, здається, вже до 80 там називають цифри населених пунктів. Ну, не всі будуть повністю затоплені, багато з них потім, звичайно, відтопляться, так би мовити, коли велика війна пройде через кілька днів. Але тим не менше, треба розуміти, що дуже сильно це вдарить по екології, дуже сильно це вдарить по воді, дуже сильно це вдарить по птаству, по взагалі по пресненню Чорного моря. Ну, дуже-дуже-дуже багато всього, ви самі це прекрасно розумієте. Ще один важливий момент, який треба розуміти, це, звичайно, економічні наслідки, тому що після того, як Каховське водосховище, ну, буде чи повністю осушене до русла Дніпра, чи просто дуже сильно обміліє, ви розумієте, там, по-перше, ну, само собою загине все, що там в ньому живе. По-друге, і це треба, напевно, найгіршим треба розуміти, що, звичайно, там виникне рокотворна пустеля, пил з якої почне розповсюджуватись по полям, і це дуже погано, ми не знаємо, що там на дні того водосховища ще лежить, все-таки, вибачте, Каховське водосховище оточене великою кількістю промислових великих об'єктів, Нікополь, Марганець, там, Енергодар і так далі. От. Ну, ще одна величезна проблема, звичайно, це питна вода і вода для іригаційних споруд. Ми розуміємо, що тепер з питною водою, і про це вже і президент сказав, і багато хто там з експертів, величезні проблеми з питною водою будуть в Херсоні, в Миколаєві, на жаль, в Дніпропетровській, в Запорізькій області. І це про питну воду ми говоримо. А ви ж давайте не забувати, що величезна кількість іригаційних каналів, яка, зрештою, теж брала свою воду, власне, в Каховському водосховищі, і це теж величезна проблема, відповідно, під величезним питанням є велика кількість сільськогосподарських земель, які теж можуть почати опустелюватися, засолюватися і так далі. Ще один дуже неприємний наслідок, давайте не забувати, яку велику роль зараз відіграють ГЕС, особливо у нас зовсім скоро літній пік споживання електроенергії через те, що спека, кондиціонери і все решта. От. Тепер давайте просто прикинемо, наскільки зараз ГЕС зможуть нормально працювати, враховуючи, що не можна буде дуже багато скидати по ідеї води, чи можна, ну тут я не експерт, але в будь-якому разі вплив точно буде. Не треба думати, це ж все-таки каскад водосховищ по Дніпру, і відповідно всі ці ГЕС пов'язані водосховища. І не може такого бути, що якщо там внизу проблеми, то у всіх інших все ок. Ні. Тому це ще може мати вплив і на цю історію. Я вже мовчу про те, що знову ж таки недостатньо технічної води. Це історія для Запорізької АЕС. Ну там вроді як стверджує Енергоатом, поки що ситуація в нормі, тому що той найбільш критичний, там, скажімо, водойма, яка охолоджує реактори, туди вода поступає з альтернативних джерел, от, але тим не менше на перспективу це велика проблема. Так само це велика проблема для великих промислових підприємств, у згаданих Марганці, Нікополі, Покрові і так далі. Тобто, ну ви розумієте. Тобто, там рашистська тварь, мразь і ублюдки, яким я бажаю сірки з неба і щоб їх діти
ніколи не пили чистої води. От, ну, звичайно, сказати, що це при здоровому розумі може бути вигідно Україні, може тільки рашисти, це очевидно. Тому, вибачте, для росіян навпаки це дуже вигідна історія. Чому? Ну, тому що найголовніше і найважливіше це, звичайно, військовий момент. Українська армія перейшла до активних дій. Не можна сказати, що це там контрнаступ, там ще ні. Просто я вам вчора в відео все це пояснював. Ми промацуємо і наносимо тисячі порізів, так би мовити. І для росіян, які вже зараз отримують величезний тиск на багатьох лінійках фронту, особливо на Запорізькому фронті, який для них є критичним, дуже важливим було не пропустити удар в тил, тобто в бік, точніше, з Херсонського напрямку. А я нагадаю, що за цю весну наше ССО провело блискучу роботу. По суті, Україна вже контролювала всі острови між Херсоном і правим берегом. Відповідно, в будь-який момент часу цей плацдарм міг бути розширений. Мало того, є інформація від західної преси про те, що і я, в принципі, схильний неї довіряти. І саме це, до речі, могло виступити, скажімо так, тригером для цього страшного злочину, який вчинили рашисти. Що українська армія перед тим, як робити якісь понтони, переправлятися через Дніпро, цілком могла готувати певну операцію по захопленню Каховської ГЕС для того, щоб не допустити якраз те, що сталося, тобто підриву цієї дамби. От. Як ви розумієте, трошки, напевно, ми не встигли, або росіяни просто зрозуміли, що вони її не втримують, і тому, власне кажучи, підірвали її для того, щоб унеможливити наш наступ. Чи це унеможливить наш наступ? Звичайно, ні. Просто на кілька, там, на 1-2 тижні він його зупинить. Ну, тобто, треба розуміти, що вода велика, як говорять екологи і спеціалісти Укргідроенерго. Вода десь, от пік, в принципі, от прямо зараз ми споглядаємо, от, ну, в даний момент, коли я записую це відео, це вечір після підриву. От. І десь через 3-4 дні, в принципі, вода вже перестане йти, а за тиждень, в принципі, вона повернеться в більш-менш нормальне своє русло. От. Але, звичайно, що тепер велика кількість території буде як болото на лівому, власне, березі. От. Ну, і тому одразу неможливо буде там переправитись в тих місцях, де, наприклад, хотіла переправитись українська армія. Але, знову ж таки, надовго це росіянам не допоможе, тому що, по-перше, ну, дивіться, вода достатньо все-таки швидко піде, а по-друге, вибачте, під палючим південним сонцем, я думаю, там дуже швидко все підсохне, де і, знову ж таки, величезна кількість різноманітних понтонів, понтонних засобів і всього решта, що видали нам західні союзники, я думаю, цілком допоможуть Україні просуватися, тим більше, що росіяни внаслідок цього затоплення дійсно затопили фактично всю першу лінію своїх оборонних позицій, яку вони рили там з листопада місяця. От, відповідно, їм тепер вони вже відступають вглиб Херсонської області, частину військ вони перекидають на Запорізький фронт. Я, до речі, цілком допускаю, що це ущільнення, так би мовити, теж було частиною цього злочинного плану. Але, знову ж таки, це не є вирішенням питання для них. Тобто, це просто пролонгація цього питання, не більше того. От. При цьому треба розуміти, що ну, Русня зараз, в принципі, діє по дуже простому принципу. Нам би ніч простоять, де день продержатися. Тобто, Путін, як старий такий, знаєте, утирок, який ніколи не здається, бажає, що треба просто почекати. А там щось станеться. Або Трамп президентом стане, або там просто Україна не захоче воювати, або ще щось. Тому треба тягнути час. От виграли ще 2 тижні. Супер, клас, огонь, те, що треба. Ще і проклятих хохлов, значить, потопілі в Дніпрі. Теж прекрасно. Супер. Чудесненько. От, в принципі, Росія цілком готова піти на те, щоб перетворити ті території, які вона зараз захопила, на максимально такі непридатні для життя, щоб створити таку мертву зону між собою і нами, при цьому ще й формально, щоб ця мертва зона цілком могла належати ним. Або якщо вже не належала, щоб там просто неможливо було жити. На жаль, дуже неприємна історія, але ну, вона, мені здається, цілком підтверджується. І ми маємо дуже чітко бути свідомі цього. Ми маємо справу реально з найгіршими утирками, які були просто в історії людства, таке враження. Тому що, знаєте, якомусь навіть ІГІЛу свого часу не приходило до голови підірвати якісь там плотини на річках в Сирії, де вони там воювали. Але тим не менше, от росіянам прийшло. От. Тому, вибачте, я з вашого дозволу абсолютно, просто навіть не намагаюсь поставити питання про те, що це була не росіяни, тому що, ну, вибачте, qui prodest, це вигідно тільки росіянам і нікому іншому, це абсолютно очевидно. От. Відповідно, думаю, це питання вирішене. Єдине, що я зараз бажаю успіху українській дипломатії, яка зараз має донести нашу позицію і не там
імпотентна в Радбезі, який, звісно, нічого не вирішить, але тим не менше, просто всі країни світу мають бути впевнені, що росіяни – це варвари. Це навіть не сторона для перемовин, це реально ублюдки, які воюють з цивільним населенням. А я нагадаю, що за Женевською конвенцією, в принципі, підірвати дамбу – це, по суті, військовий злочин, який може бути, до речі, прирівняний до використання тактичної ядерної зброї за своїми наслідками. І ми, звичайно, цю історію маємо відіграти на 400%. Ми маємо дотиснути в плані зброї, в плані підтримки, в плані отримання величезної допомоги, для того, щоб на даному етапі хоч трошки купірувати, скажімо так, ці жахливі наслідки, які зараз вже є. От. Відповідно, мене, знаєте, дуже смішить, як зараз там певні люди намагаються сказати, що та ну, напевно, росіяни просто не, вони ж не хотіли, напевно, так сильно підривати. Ну, вони просто хотіли чуть-чуть підтопити острова, оті от біля Херсона, на яких наші війська знаходяться. Тому вони, значить, зробили маленький, невеликий вибух, але вони щось не розрахували, вибух став надто великий, вода розмила там дамбу і понеслося те, що понеслося. Слухайте, не суть важливо, що саме вони хотіли. Підтопити острова, чи вони з самого початку планували влаштувати величезний екоцит і гігантську катастрофу. Важливо те, що вони в будь-якому разі несуть повну відповідальність, це саме вони на 400% винні у цій ситуації і у цій історії. Не майте жодних цьому сумнівів, і я думаю, це очевидно. Просто дійсно, якщо українська армія готувала якусь операцію, дуже шкода, що ми не встигли її захопити, тому що, на жаль, цим разом встигли зробити величезний злочин, от черговий раз продемонструвати світу, що вони себе являють і так далі. Тепер давайте розберемося, що далі, власне, буде. Ну, про те, що треба просто почекати десь 2-3 дні, коли пройде основний пік води. Ну, і, як сказав правильно вже Зеленський, дійсно, десь за тиждень, коли вода остаточно піде, коли вона піде в русло, уже звичайне своє, тоді можна буде оцінити весь масштаб того, що відбулося, і скільки буде потрібно грошей і так далі. За оцінками «Укргідроенерго», які вже перші є, відбудова самої дамби буде коштувати приблизно 1 мільярд доларів. І на її відбудову піде приблизно 5 років. Дуже важливо, знову ж таки, коли пройде перший вал від води з водосховища, зрозуміти, чи уціліла нижня частина дамби, тому що там є там верхня частина, яку знесло вже і машини зали, є нижня частина як основа. Це, до речі, наскільки я розумію, хоча й не інженер, це найдорожче, що є в дамбі, тому що от, власне, її довше всього будувати. В принципі, якщо ця нижня основа збереглася, то тоді це ще півбіди в тому сенсі, що хоча б, по-перше, повністю Каховське водосховище не виліться, воно просто опуститься до рівня нижньої кромки цієї гідроспоруди. А по-друге, тоді просто хоча б ну, трошечки менше прийдеться відбудовувати і так далі. Але в будь-якому разі, ви розумієте, гідроелектростанція такого розміру – це дуже дорога історія. В такій кількості це могло собі дозволити будувати тільки дуже велика країна, яка не рахувала гроші, яким був Радянський Союз. От, не суть важливо зараз обговорювати, чи треба було будувати цей каскад дніпровських водосховищ, але ну, вони вже збудовані, вони є. От. Будемо сподіватися все-таки, що той сценарій, який зараз уже реалізується, він є не найбільш катастрофічним, хоча це і так величезна проблема, і, власне, ми вже вам сказали, в якому сенсі це проблема. От. Ну, а тепер про військовий смисл. Дивіться, ну, чому все ж таки, я не думаю, до речі, що росіяни якось реально, насправді, парились питаннями своєї першої лінії оборони, яка піде під воду. Да пофіг, по великому рахунку, тому що, дивіться, вони виграють час, вони виграють зараз там можливість перекинути війська і так далі. Ну, може, вони планували там не такі масштаби, або якось більш контрольовано там воду пустити. Це не має ніякого значення. Криворукі ублюдки є криворукими ублюдками. Тим більше, якщо це ви думаєте, що вперше, ні. Вони, якщо ви пам'ятаєте, приблизно те саме робили минулого літа. Пам'ятаєте, коли вони били біля Кривого Рогу по теж по дамбі Карачунівського водосховища. А для чого вони це робили? Вони тоді дуже хотіли змити наші війська, які тоді, якщо ви пам'ятаєте, перейшли через Інгулець, коли ми тоді на правобережній Херсонщині воювали. Вони вже це робили, вони пробували змити тоді наші понтони і так далі. Тепер вони зробили те саме, просто в більш великому масштабі. От. І, до речі, коли там Русня зараз дуже любить казати, так ви ж теж підривали під Києвом в февралі 22-го дамбу на Ірпіні, щоб, значить, от типу, дивіться, я би і близько не порівнював масштаби, тому що від того, що розвилася дамба Ірпіня, ну, постраждала
Ну, один населений пункт, Демидів, так, це правда. Я просто буквально на днях черговий раз їздив в цих місцях. Але там мова йде про те, що просто вода трошечки піднялася на луках, але при цьому вона мало де реально доходила навіть до населених пунктів. Вона просто зробила неможливим переправи через саму річку Ірпінь, особливо коли вже навесні вода почала поступати. Вибачте, а тут мова йде зовсім про інший масштаб, і це реально екоцид. Тому тут там нема з чим порівнювати. Я повторюся, рашисти вже робили це в цій війні, просто трошечки в меншому масштабі. От це треба дуже чітко розуміти. Тому, що буде далі? Ну, дивіться, наші військові вже чітко сказали, пан Наєв, про те, що це ніяким чином не вплине на наші військові плани, що, мовляв, ми планували, що, на жаль, таке може статися, і в нас є план дій на цьому розкладі, і ніхто не, ніяким чином це не зупинить наш контрнаступ і наші плани. Буду дуже сподіватися, що так воно і є. От, тим більше далеко не факт, що ми дійсно збиралися там якісь великі десантні операції проводити. Це достатньо складно, повірте, не маючи мостів, тому що, знаєте, можна було би опинитися в тій ситуації, в якій були самі рашисти рік тому, коли ми почали обрізати їх логістику через той самий сумнозвісний чи славнозвісний Антонівський міст. І тут такі греблю, до речі. От. Відповідно, я думаю, що якщо українське командування збиралося чинити якийсь тиск в цьому сенсі, воно буде його чинити. Ще один негативний наслідок для рашистів – це, звичайно, той факт, що ця вода прямо зараз достатньо серйозно підмиє, так би мовити, чи не єдину дорогу, яка йде на Кінбурзьку косу. Ту саму косу, з якої ці мразі кожен день, заїжджаючи з території, так би мовити, материку, вони продовжують обстрілювати акваторію Очакова, Очаківський порт. Ну, а головне, що вони з цієї Кінбурнської коси, по суті, могли тримати під вогневим контролем вихід з Миколаївського порту. Ну, тепер, по факту, скоріш за все, не зможуть, тому що вони там просто фізично більше не зможуть перебувати. Навіть після того, як вода піде, ну, просто логістика вже стане дуже складною. Та й я не думаю, що українська армія буде стояти на місці, і після того, як вони покинули свої позиції, втекли вглиб, дозволить їм туди повернутися. Тому будемо дуже сподіватися, що все-таки в своїй тупості вони реально втратили можливість нам блокувати ще один дуже важливий порт, який, до речі, давно стоїть в Зерновій угоді, на те, щоб нарешті рашисти дали спокійно ходити там звідти кораблям. Це для нас дуже важливо. Миколаїв – це важлива точка в нашому морському, так би мовити, маршруті. От. Ну і що стосується загального типу контрнаступу. Ну, дивіться, я все ж таки думаю, що дійсно навряд чи на даному етапі хтось планував якісь супер дуже активні дії через лівобережжя Херсонщини, хіба що там от якісь обмежені операції для того, щоб якісь плацдарми захопити, щоб там підтиснути рашистів і так далі. Все одно доля війни в результаті буде вирішуватись на Запорізькому напрямку, де у наших є певні успіхи, але я не буду нічого конкретного ніде говорити. Хай про це говорить Генштаб, коли буде про що говорити. От. І дуже, до речі, красномовно про наші успіхи свідчить, коли рашистське міністерство оборони викладає відео знищення першого українського леопарда, а потім через 15 хвилин виявляється, що це тупі, причому самі ж виявляють, що самі тупі утирки обстріляли просто стоячий в полі трактор John Deere, який, ну, дуже віддалено нагадує за абрисами танк, але просто з їх аналоговнітних вертольотів К-52, в які просто блискуча оптика, не було зрозуміло до кінця, що ж це таке. Ну, от, це про успіхи російської армії і так далі. Тому що ж, я думаю, що на загальну логіку подій це ніякого впливу не матиме, але це просто створює для України величезні екологічні, економічні проблеми, про які ми з вами поговорили. От. І що ж, найголовніший наслідок, який, на мій погляд, має бути, ну, по-перше, я дуже сподіваюся, що і Зеленський, ну, в чому він хороший, а в тому, що він вміє реально грати на емоціях людей. Так от, зараз ми маємо відіграти на емоціях по максимуму. Наші дипломати мають спрацювати по максимуму. Ми маємо черговий раз цьому світу показати, що ніяких перемовин з подібними тварями бути просто не може. Це реально гить небачена, ну, от, власне, з радянських часів, з Радянського Союзу, взірця 1941 року, або з німців, взірця 44-го року, з їх тотальною війною, коли вони намагалися знищувати все, звідки вони відступали. Ми маємо пояснити, що мирні умови можуть бути тільки тоді, коли вони просто покинуть нашу територію. Ми маємо примусити наших західних союзників, як би там не було, не дивлячись на всі протиріччя, може на те, що там є якісь претензії до Зеленського, вони є, але тим не менше, от зараз нам потрібно максимально швидко більше літаків, більше ППО,
Більше всього, Захід має зрозуміти, що ця війна не може закінчитися ніяк по-іншому, окрім як перемогою України і тим, щоб рашисти покинули нашу територію. Тому що таких злочинів не робив ніхто, ні під час Балканських воєн, ніде. Нікому не прийшло до голови взривати дамбу прямо над великою кількістю цивільного населення. Для того, щоб просто на тиждень-півтора відстрочити, далеко не факт, що ще і те, яке мало відбутися, якийсь би наступ Збройних сил України. Це просто не вкладається в голові. От. Тому що ж, ми черговий раз впевнилися, з якими нелюдями ми маємо справу, що це народ гній, це країна гній, по-іншому їх і не назвеш. От. Відповідно, що ж, закликаю вас допомагати херсонцям. А якщо у вас є можливість і водою, і всім, бідний, звісно, Херсон, нещасне місто, яке спочатку було 8 місяців під окупацією, потім ще приблизно стільки ж його обвалювали артилерію, та тепер ще й от таке. Ну, єдиний позитив, до речі, якщо це можна позитивом назвати, що, звичайно, через розлив води і відступ російських військ, тепер, я сподіваюся, обстріли Херсону стануть набагато меншими. Будемо на це сподіватися. Це, знаєте, хоч десь хоч якийсь позитив в цьому тершаку можна знайти. Хоча, повторюся, цей тершак був абсолютно очікуваним. Чесно кажучи, багато хто очікував, що це відбудеться ще в жовтні-листопаді минулого року. Але тоді, бачите, вдалося якось це відстрочити. Але зараз, коли реально Дамоклів меч зависнув над рашистськими тварями, вони ні перед чим не зупинилися, і ми маємо дуже чітко розуміти, що ми їх не маємо жаліти. І якщо у вас раптом, хоча б на секундочку, там повернеться якась там, не знаю, жаль, наприклад, що там в процесі обстрілу якоїсь там невідомими абсолютно силами, якоїсь російської області, щось там кудись не туди попало, ну ви просто згадайте цю дамбу і зрозумієте, з ким ми маємо справу. Ще раз підкреслюю, ми ведемо екзистенційну війну. І в цій екзистенційній війні, кстати, рашисти прекрасно це вже зрозуміли, будь-які методи є ефективними, будь-які методи, які ведуть до перемоги. Ми маємо це дуже чітко розуміти і розуміти, яку ми просто шалено велику тепер плату платимо. Ну і постійно, але і тим більше зараз платимо. Да, нам прийдеться дуже довго відновлювати нашу країну. У нас будуть величезні проблеми з тим, але це наше завдання, і за те ми маємо шанс нарешті побудувати свою вільну незалежну країну, в якій на століття наперед буде прописана ненависть до тих мразів, які готові знищувати нас і як людей, і навіть природу, і навіть землю, і воду, по якій ми ходимо, і воду, яку ми п'ємо. Просто в своїй звіриній ненависті до нас, друзі. Сподіваюсь, більше ні в кого немає жодних сумнівів в цьому сенсі. І коли ви черговий раз будете, сподіваюсь, чути від якогось дебіла, який буде кричати, ну так, а що плохого, якщо я музику по-русски слушаю, русский язик тоже есть. Ви скажіть, що саме ті носії цієї мови, цієї прекрасної, ну, намагалися знищити десятки тисяч українців зараз в Херсонській області. І ще побачимо, які наслідки надалі будуть. І сподіваюсь, хоча б ніхто не загинув. Дуже на це сподіваюся. От такі от не дуже веселі, але мені здається цілком раціональні висновки. Сподіваюсь, вони були вам корисні. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте лайком це відео. Підпишіться на Цензорнет, підпишіться на шоу Бісики, ставайте спонсорами наших видань. І головне, тримайте голову холодною і розумійте, в цій війні, друзі, ми маємо витримати все. Ми маємо витримати страх, маємо витримати екоцид, геноцид, ракетні удари, вбивства, пофіг, але це наша боротьба. Ми боремося з найстрашнішою патрочою, яку, напевно, породила Євразія за останні 500-600 років. І ми цю патроч переможемо. Без варіантів і обов'язково. До зустрічі, друзі!